Що Російська Федерація намагалася зробити у день голосування за президента Сполучених Штатів? Насправді на це необхідно негайно відреагувати. Не можна допустити прецеденту, коли іноземна країна погрожує вибухами на виборчих дільницях. Я насправді дуже стурбований тим, що, як і на попередніх виборах ми схильні мінімізувати або відкидати дії іноземних держав. Спроба залякати американських виборців з боку іноземної держави є обурливою і повинна розглядатися як така. Це також політична проблема, яку необхідно вирішити. Мене хвилює те, що проблема була ширшою, ніж ми її розуміємо. Схоже, що з Росії йшли повідомлення про замінування виборчих дільниць у 5 штатах – Джорджія, Мічиган, Аризона, Вісконсин і Пенсильванія. Це 5 з 7 хитких штатів. Загалом йдеться про десятки акцій. Я не думаю, що були повідомлення про всі деталі цих погроз, не кажучи вже про те, щоб їх осмислити. В окрузі Фултон, штат Джорджія, щонайменше 32 виборчі дільниці отримали повідомлення про замінування. Відомо, що 5 виборчих дільниць в окрузі Декальп, штат Джорджія, стали мішенню погроз про замінування. У Вісконсині та Мічигані довелося мати справу з численними погрозами про замінування виборчих дільниць. Ми знаємо, що було евакуйовано виборчу дільницю у Західному Честері, штат Пенсильванія, і що інша загроза була спрямована на округ Клірфілд, штат Пенсильванія. В Аризоні мішенню стали 4 дільниці в окрузі Навахо. Імовірно, їх було більше, і ми про це дізнаємося. У деяких із цих випадків були випадки зриву голосування. Ми не знаємо, скільки людей пішли з дільниць і не повернулися, аби проголосувати. Ми не знаємо, скількох людей це відлякало від приходу на виборчі дільниці. Єдиний спосіб з'ясувати це – забезпечити адекватний правовий захист. Деякі виборчі дільниці працювали трохи довше. Мені здається, що в кожному окрузі, де таке сталося, голосування має бути продовжено на цілий день, тобто на всю середу. Можливо, це можна було б зробити за допомогою судового позову. Я насправді залишаю це на розсуд експертів. Я таким не є. Але додатковий день голосування – це спосіб забезпечити торжество справедливості. Це також єдиний спосіб запевнити американців, що іноземна держава не вплинула на результати голосування. І також необхідно буде стримувати подібні дії в майбутньому. Якщо щось таке, от просте, як погроза про замінування, може спрацювати на зрив американських виборів, Росія або інші актори, ймовірно, повторять це. Єдиний спосіб запобігти подібному – показати, що це не спрацює і що права американців будуть захищені. І в цьому місці, мені здається, дуже доречно нагадати всім вам, щоб ви не забули поставити вподобайку. А ще не забули підписатися на наш канал, от прямо зараз.